Привіт, друзі! Вже почались заготовки зелені на зиму. Гадаю, що кожна господиня, в якої є город, вже почала такі заготовки. Сьогодні я покажу вам, як ми заготовляємо кущівку та кріп. Частину, яка біленька, низ, я дрібненько ріжу і заготовлятиму окремо. Низ цибульки дуже зручно використовувати для засмажки супів чи борщів. Цибульки, зелененькі стеблинки я нарізаю окремо, все складаю, потім нарізатиму кріп і все це змішуватиму в окремі пакетики. Це буде потім дуже зручно потім кидати, коли вже зварили там борщ в кінці. Ну, тобто, коли ви зелень кидаєте, воно вже буде змішано, цибулька разом з кропом. Такі заготовки ми робимо. Так дуже зручно. Можливо, комусь це відео стане в нагоді. А я вам всім бажаю любові і не шкодуйте свою любов для своїх близьких. Пока-пока.